сьогодні ситуація в області із пожежами є дуже критичною. За класами пожежної небезпеки сьогодні спостерігається 5-й клас пожежної небезпеки, це є найвищий. То, що стосується лісових пожеж в лісі, на сьогоднішній день, на ранок, ми маємо ситуацію таку. У 27 підприємствах зафіксовано 72 випадки лісових пожеж. Площа пожеж загальна 124 гектари. Осередками загоряння є прилеглі території. Зараз відбувається жнива, люди спалюють солому після жнив, сухий вітер. І це все спрямовує знову ж сухий ліс. Загоряється підстилка, а потім вже лісівники залишаються і своїми проблемами самі. Ситуація є контрольною. Немає випадків, щоб якась пожежа не була своєчасно виявлена. Виявляються своєчасно всі пожежі і локалізовуються. Локалізовується – це означає, що ця пожежа далі не поширюється. Погасити її є такі місця, що просто сьогодні неможливо, тому що горить не ліс, а горить торф під деревами. Очікуємо, що буде дощ, але ситуація сьогодні є контрольованою.